прийнято вже рішення щодо забезпечення учасників АТО квартирами, але це є співфінансування 50 на 50. У нас є сьогодні 3335 є у учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій є 3171. Маємо сьогодні учасників Революції Гідності є 4, є добровольці 9 і маємо всі переважно ті, хто є, має право, стають на квартирний облік. По земельному питанню ми теж просуваємося трошки вперед. Ми готуємо рішення. Рішення має в 19-му році виноситься на виконавчий комітет, сесія міської ради щодо компенсації за земельну ділянку. Тому є черга. Черга вона десь, якщо 3 тисячі, то переважно всі і стають на чергу. 179 ділянок ми видали. Гаражі ще, місце під гаражі 176 є забезпечено. Ну і буде компенсація, тому що як сьогодні землі в місті не вистачає.